Це третій А-клас. Лікарка-методистка Тернопільського центру громадського здоров'я Наталя Бугера проводить урок із правил дорожнього руху для 28 учнів. Це вікторина на знання правил дорожнього руху. На який сигнал світлофора можна переходити вулицю? На зелений. Чи можна бігати, стрибати по тротуару? Ні. А на зупинці? Ні. Далі гра таксі. Діти мають вишикуватися в дві колони і перевозити пасажирів. Я буду тримати світлофор, і хто правильно, хто швидше перевезе своїх пасажирів. Ця гра вчить правильно користуватися світлофором. Треба бути дуже уважним і виконувати всі правила дорожнього руху. Тривав урок 40 хвилин і завершився переглядом мультфільму «Азбука безпеки дорожнього руху». Мені сподобалося вікторина, знаки і правила дорожнього руху. Їх треба знати. Треба переходити на зелене світло. Мені найбільше сьогодні запам'яталося те, що як треба переходити дорогу. Треба спочатку дивитися наліво, потім направо і знов наліво. Урок «Безпечний рух. Твій вірний друг» проводять у навчальному закладі щороку і для всіх класів, каже вчителька початкових класів Світлана Байдюк. Життя – це найбільша цінність для людини. Діти з маличку повинні знати і вміти їх дотримуватися і пам'ятати, що відповідальність за своє життя в першу чергу несуть вони. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.